Шановні друзі, вітаю вас на каналі «Наша дача». Сьогодні на нашій дачі йде дощ. І в цьому влоговому відео я хочу запропонувати вашій увазі оглянути коротенько нашу дачу. Ми багато разів бачили їх, коли на небі сяє сонечко. Але життя – це не тільки сонце. Інколи на небі з'являються хмари. Головне – вірити в те, що хмари – це не назавжди. Що обов'язково сонце їх розжене. Це і на ділянці, це і в житті. Так було, так є і так буде. Я вже спеціально приготував парасолю. І під парасолею ми зараз і підемо дивитись. Трішки мокровато, але нічого страшного. Siempre soñé de tenerte aquí. Toda la vida juntita a mí. Tanto amor tengo para ti. Como el universo siempre se ha de expandir. Amo tu ser, iluminas mi vida para siempre. Te canto, querida. Tanto, tanto amor. Tanto, tanto amor. Tanto, tanto amor.
І наприкінці, друзі, дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, сподобались ці рослини. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, допоможіть розвитку україномовного Ютубу. Дякую за увагу, бажаю всім міцного здоров'я, гарних рослин. До побачення!